початком повномасштабного вторгнення охтирський музикант Павло Ігнатченко організував волонтерську групу. Разом з однодумцями під час активних бомбардувань він розвозив гуманітарну допомогу та збирав кошти для ЗСУ. Наразі благодійники відкрили власне виробництво тактичних підсумків для аптечок. Тканини та фурнітуру допомагають знайти охтирчани та волонтери з інших міст. А медикаменти для аптечок купують за кошти, виручені від продажу футболок з авторським принтом. Наразі благодійникам вдалося пошити та наповнити понад 200 аптечок, які вже відправили на нульові позиції. По-перше, що для нас було дуже важливо, що тканина не світиться під тепловізором. Тобто тканина, фурнітура, стропа, перевіряли. Не світиться. Тобто це для нас реально було дуже важливо. Історія про ці мілкі деталі, це історія про те, що змійка відкривається, і що якщо ти його витягнув, воно в тебе не розсипається. Оце це прям були такі важливі речі, тому що зачасту хлопці десь там відкривають, все це в попихах, все розсипалось по лісу, ножниці в одній, бинти в другій. Ну, історія з кріпленнями теж ми довго морочились. Спочатку робили на ліпучках, ліпучки теж виходять із строя. Тобто ми зробили під систему молі, ми зробили на всякий случай, кому треба, можна фіксувати карабіном.